День героїв або свято героїв – щорічне свято в Україні, присвячене борцям за волю України. Відзначають сьогодні. В цей день вшановують пам'ять про лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, українських січових стрільців, воїнів армії Української Народної Республіки, Української повстанської армії та діячів організації українських націоналістів. Напередодні цього дня наші журналісти поспілкувалися із військовослужбовцем 51-ї артилерійської бригади Артемом Комісарчуком. Він рік і 15 днів перебував в російському полоні. Розповів про те, як туди потрапив. Так стою, на це все дивлюсь і просто розумію, що не то, знаєте, і в голові появляє, знаєте, як ці от люблять коментарі в Фейсбуці писати. Я би в полон не здався, я би гранату рванув би. Граната з боку була, я вам чесно скажу. І рука лягла на гранату. З однієї сторони радіостанція, переключений ефір, а на другій руці, ну, друга рука на гранаті. І зразу в голові, зразу, я вам кажу, це чи це Боже якась зверху, я не знаю, там слово якесь Боже, знаєте, чи що. Не смій, гріх, мати вдома чекає. Не смій. Знаєте, руку забрав, став і такий. Ну, стаємо, чекаємо далі, що вже рипатися. Бачу, хлопці зразу поспригали, на приціл взяли. Надія до останнього була, що це наші. Більше про історію цього військовослужбовця ми розповімо у наступному випуску новин. О 21 годині 25 хвилин вчора сталася дорожня транспортна пригода в Шумську. Водій 81-го року народження у стані алкогольного сп'яніння не впорався із кермуванням та здійснив наїзд і перекинувся його автомобіль «Хонда». Із закритою травмою грудної клітки він доставлений у Шумську районну лікарню. В автівці перебував пасажир 1976 року народження. Його із забоєм грудної клітки доставили у Шумську районну лікарню, повідомив чергове управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. За добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики 363 рази. Госпіталізували 104 особи. У Тернополі за добу було 169 викликів і до медзакладів доставили 43 особи. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. Ярмарок вакансій відбудеться сьогодні об 11 годині. Роботодавці Тернополя розповідатимуть молоді про роботу в їхніх організаціях. За словами координатора заходу Миколи Гулавича, сьогодні акцентують увагу на працедавців сфери інформаційних технологій. Також протягом дня кар'єри «Профідей» представники компанії влаштують презентації та проведуть семінари, тренінги, панелі, дискусії, майстер-класи та приймуть резюме від кандидатів. Організовує захід Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Молодіжний центр праці». 1 листопада 2007 року пройшов перший установчий з'їзд цієї організації, а 29 грудня 2007 року її зареєструвало Міністерство юстиції України. Воно відстоює інтереси громадян, які займаються постійним і тимчасовим працевлаштуванням, профорієнтацією молоді та розвитком молодіжного підприємництва, повідомив Микола Гулавенко. Міжнародний інвестиційний форум «Тернопільщина Інвест-2019» стартує сьогодні у Збаразькому замку. Представники іноземних бізнес-асоціацій та компаній візьмуть участь у панельних дискусіях, виставках та презентаціях. Панельні дискусії стосуватимуться п'яти ключових тем – це розвиток агропромисловості, туризму, енергоефективності, інформаційних технологій та відкритості області для інвестицій, повідомила головний спеціаліст управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу Тернопільської облдержадміністрації Оксана Качурівська. Цього року ми маємо дуже велику кількість гостей. Приїхало понад 400 учасників цьогорічного форуму. З них представники 30 країн світу, та це і дипломати, і представники українського та закордонного бізнесу. І нам дуже цікавий цей формат співпраці, тому що саме на одному майданчику об'єднуються представники як бізнесу, так і представники дипломатичних кіл, представники влади. І підключається дуже такий цікавий нетворкінг, де вони діляться своїми ідеями і також напрацьовують якісь ідеї для майбутнього впровадження та реалізації цих ідей. Відповідно, цього року ми маємо 5 панельних дискусій, які стосуються там енергетика, розвиток IT, АПК, інфраструктура, розвиток аеропорта, туризм, культура та інвестиції в місто Тернопіль.
Міжнародний інвестиційний форум триватиме 2 дні. Завтра учасники зможуть приєднатися до одного із туристичних екскурсійних варіантів. На вибір вони зможуть відвідати Микулинці, Струсів, Зарваницю, Рукомиш та Бучач або Теребовлю, Чортків, Більше Золота і Борщів. Його втраті організовують представники Тернопільської облдержадміністрації, обласної та міської рад з метою стимулювання залучення іноземних інвестицій та розвитку зовнішньої економічної діяльності, повідомила головний спеціаліст управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу Тернопільської облдержадміністрації Оксана Качурівська. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.